14 березня у нас не стало світла. З 14 березня через наші населені пункти пройшла ворожа техніка. Приблизно пройшло 1500 одиниць. Перші обстріли наші громади почалися 22 березня. Перші обстріли були 22 березня, і 22 березня вже у нас були загиблі. Відтоді люди масово почали виїжджати з громади. До війни в селищі Широке проживало 790 людей. Під час повномасштабної агресії тут залишалась 21 людина. Серед них Олександр. Чоловік вивіз родину, а сам говорить, не мав часу боятись, було багато роботи. Тож було господарство, корова, а саме головне були голуби, яким я посвятив все своє життя. 60 років. Так я зберіг своє поголов'я, своє господарство, свій дім. Всього було. І пожежі тушили, і ранені витягували під обстрілами. Дякуючи нашим Збройним силам України, їхні лікарі робили першу необхідну допомогу, а ми потім вже грузили, хлопці увозили по лікарнях. Олександр показує голубів, які і стали основною причиною, чому чоловік не виїхав з-під щоденних обстрілів. Шифер побило на горищі, зробило решету, покидало яйця. А тоді чи призвичайлися, чи хтось плодилися, все. Один прильот був пів'ятого, розбило кришу на сараї, одіялами накриваю, щоб ніде ж не повилітали, не потікали, щоб все було. Бахкають, а я по криші голубів спасаю. Лагодять побиту снарядами хату Марія із чоловіком Олегом. Подружжя також не виїжджало із Широкого під час обстрілів. Я виїжджала тільки два рази, я була в кардіології. Я попала два рази. Раз приїхала, зразу положили в обласну кардіологію мене, а другий раз мене поскорі, через тиждень забрали. Ну я ще з города не встигла приїхати в село, мене обратно забрали прости з інфарктом. Я попала. Я була два рази в кардіології. Ну і приїхали додому. Я боялася, що буде все горіти. У мене все, ось починає з дерева, і все, в мене все би горіло. На початку повномасштабного вторгнення до Марії і Олега приїхали діти і онуки. Сподівались пересидіти в безпеці. Втім, після перших вибухів виїхали. Жінка розповідає, коли на їх вулиці почали горіти будинки, зносила у підвал всі речі, аби зберегти хоча б щось. Бо я думала, буде горіти вся вулиця. Така жара була на дворі. Вони так стріляли, що було по 40 прильотів зразу, за час. Вони стріляли по-страшному. То я бачила, як горіли дома, як горіли поля, як прийшли худоби штук 30. Побиті будинки, вигорівші поля, потрощені гаражі та подвір'я. Зруйновано школу, дитячий садок, центр надання адмінпослуг та підприємства розташовані на території селища. Під постійними обстрілами в нас були два села. Це село Червона Долина і селище Широке. Кожен день не було такого дня, щоб тут не було обстрілів. Я вам хочу сказати, були такі дні, коли на одне село кидали по 98 бомб. 98 бомб, це розпочинали зранку і до вечора йдуть прильоти. В будь-який момент людина могла загинути. В селищі від обстрілів загинуло троє людей. Станом на 22 грудня сюди повернулись 120 жителів. Організовують толоки та прибирання. Ремонтні бригади працюють над відновленням електромережі. Воду качають зі свердловини за допомогою генераторів. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.